Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Показую замовлення від людини, що дивиться мій канал, можливо, він і підписаний на мій канал. Зараз ця людина знаходиться на війні, захищаючи нас з вами і даючи змогу спокійно працювати і доставляти такі мотоблоки до домівки наших замовників. Дякую Богу і нашим захисникам за те, що нас захищають. Тому, отримавши замовлення, я порахував зовсім інші ціни, ніж на нашому сайті, і завтра везу до Вінницької області. І хочу ознайомити людину, яка зараз на війні буде отримувати дружину та діти з товаром, який я відправляю. Тож він дивиться мій канал, і я передаю вітання, передаю міцного здоров'я, Божої допомоги і швидше повернутися додому з перемогою. Везу мотоблок Добриня, 12 кінських сил, номер двигуна 195, на колесах 7 00 на 12. Цей мотоблок має додатковий генератор. І ось в чому нюанс. На цьому мотоблоці встановлено додатковий генератор. Компанія Добриня або Motorcraft, як багато їх знають, привезли їх в Україну. Але завжди потрібно щось доробляти. І коли людина знаходиться на фронті, ми абсолютно безкоштовно доробили захист генератора для того, щоб поки він буде його чекати вдома, ні дощ, ні сніг не потрапляв до генератора. Ну а потім під час роботи. Цей нюанс ми вирішили. Замовив ще в комплекті часникосажалку від компанії ЧП Крючков, що розташовано в місті Полтава. Часникосажалка йде без додаткового перехідника, без сцепки. Сцепочку ми зварили під цей мотоблок, я її теж не рахую, вона буде йти як подаруночок від мене. Ці мотоблоки з'явились в Україні від компанії Добриня, я так думаю, саме для того, щоб розпродати ці ґрунтофрези іншого кольору, без колеса, 100% вийшли від мототракторів, для того, щоб вони не лежали на складі. До мотоблока ґрунтофреза без колеса не підходить, тож ми теж встановили колесо, підварили, пофарбували, і ґрунтофреза буде йти з колесом. Мотоблок з ґрунтофрезою, з плугом теж полтавського виробництва, а також часник-саджалка, завтра їде до Вінницької області. Товар підготовив, перевірили, заправили мастилом, пальним, приварили колесо, зробили дашок для генератора, замовили у ЧП Крючкова часник-саджалку, теж доварили щепку, і везу лише за телефонним дзвінком, без усіляких завдатків, людині, що представилась моїм глядачем, і просто сказала: «Віталій, я на фронті, достав, будь ласка, моїм рідним». Виконую без усіляких завдатків, і саме головне, за зниженою ціною, зовсім не такою, як на сайті. Хотілося б побачити ваш коментар під цим відеоглядом, чи задоволені ви, і чи вам все сподобалось, коли товар доїде. Дай Боже, товар доїде, і все буде добре.